Мальовничий ярмарок талантів ріснів різноманіттям майстерно виконаних робіт. Барвисту експозицію склали рушники Олександри Кривошликової, Олександра Єдуша, Поліни Мельникової та Олени Спеціальної. Картини Володимира Душенка, Юрія Іщенка та інших, роботи Олександра Пономаренка та корнепласта Василя Макарчука. Вишивка Олени Авраменко, Галини Москаленко та безліч творчих доробок інших майстрів. Окрім постійних учасників виставок, свої таланти продемонстрували і школярі. Здебільшого вони присвятили роботи Красному Лучу, показавши, як вправно працюють з деревом, папіром та фарбою. До річниці міста зробив кілька нових світлин і фотохудожник Олександр Дяченко. Новинкою виставки стала продукція заводу «Фагот». От Ліза, моя внучка, ходить на бісер, тому її цікавить ця частина. А мене все цікавить, я все люблю. Виставка кирпича заводу «Фагот» і рукоділля, в'язання. Святкового настрою додавали виступи хору ветеранів шахти імені «Ізвєстій», вокальних ансамблів «Рябінушка» клубу селища шахти Новопавлівська, «Білий лотос», фольклорного клубу «Аюшка» та артистів Центру культури. Поруч з ярмарком розташувалась міні-виставка клубу «Ретростиль», який у жовтні святкуватиме своє восьмиріччя. Члени клубу ремонтують та реставрують старі автомотозасоби, а також збирають автомобілі власноруч. Причому цікавляться раритетною або старою технікою, тобто ретро. Ретро вважається технікою, це револьвер в пределах 25 років. Тобто машина або мотоцикл, який вже їй 25 років, це вже починається ретро-юніор. Показували свої вміння і краснолуцькі гірьовики, вихованці спортивного клубу «Богатир». Клуб існує вже 2 роки. Щорічно на День міста влаштовує показові виступи. Прошлий рік у нас була зовсім інша програма. Я і сам виступав в 45-минутному режимі. Я встановив новий рекорд України прошлий рік. Я пожав гірю за 45 минут 986 разів. Сьогодні я роблю ставку на молодь, сам не виступаю. Зараз у клубі займається близько 12 чоловік, з них 3 – чемпіони світу. Цьогоріч у ваговій категорії до 70 кілограмів серед спортсменів до 60 років це звання завоював Володимир Путря. У клубі завжди раді новачкам. Отримав запрошення і 9-річний Валентин, який спробував впоратись з гирею вагою у 8 кілограмів. Класний. Не залишилися осторонь свята і краснолуцькі авіамоделісти, теж влаштували показові виступи. Спеціалізованого клубу у місті немає, проте вже кілька років ці люди збираються з власної ініціативи та беруть участь в обласних та всеукраїнських змаганнях авіамоделістів. Ми їздимо в Луганськ, Харків, от приїхали недавно з Коктебеля, були в Коктебелі на соревнованнях. В кінці августа були обласні соревнования в Луганську на День авіації проводились по всім видам авіамодельної техніки. Кое-які результати займаємо. Я зайняв 1-е місце по області в цьому році. На святі продемонстрували комплекс вправ, виконаних радіокерованим вертольотом та повітряний бій між літаками. Переможеним ставав той, у кого суперник відтинав усі стрічки, розташовані у хвості. Святкова виставка та показові виступи ще раз довели. У Красному Лучі мешкають талановиті люди, якими місто може пишатись. Валентина Вовканич та Дмитро Коробков. Новини телекомпанія «Луч».